останній вірш. Не люблю казати слово «крайній», вважаю, що це в будь-яких контекстах можуть вживати тільки військові і ті, чиєї власне безпосередньої діяльності, чого прожиття стосується цей сленг. Ну, тобто на сьогодні це останній вірш, я не забобонна. Станція метро «Гідропарк» називається. Хлопець читає книжку про способи мінування місцевості у В'єтнамі. Тихо читає вголос з єбука легенький старенький пані. Ні, вони не знайомі, не родичі, просто пасажири метро. Хлопець у камуфляжі, пані в пальті з облізлим бурим хутром. Хлопець до військової частини їде, а пані навіть куди. Таким паням важливо їхати, переконуватись, що вони ще лишають сліди. Хлопець 10-ї лозив, очима рідки, думки рвалися від мін. Пані в цей час запитала, що саме читає він. Він повернув до пані екран, але та забідкалася, окуляри забула. Він прочитав її назву, все ще дивлячись, в чорне дуло, чорно-червоних своїх думок. Тоді прочитав і зміст, перейшов до першого розділу. Виявилося, це легше, ніж перейти зруйнований міст. Несподівано думає, краще б це була книжка про хвороби плодових дерев або любовний роман. В голові шумить пісня про добровольців, які марширують в кривавий тан. Пані уважно слухає про мінування, наше концертне замовлення або новини по радіо. Схоже, вона бездітна, але у стосунках з чоловіками пережила всі можливі стадії, всі, окрім материнства. Скинули б років 30, переживали б ще і ще. Хлопець свій день вихідний почав зі здачі крові, звісно ж, наче. Потім навідував друга в шпиталі, на виході каловий автомат сповістив, закінчилася вода. Зазирнув до Макдональдсу, черга довжелезна, мов хіпстерська борода. Біля метро, коли вже збирався замовити шаурму, дзенькнув месенджер в телефоні. Вибач, нам краще більше не бачитись. Прочитав у відповідь на своє вчорашнє малишка думками, я досі в твоєму лоні. А тут? І тут зникає, зникає. Закінчення цього прийшла, але він нічим не закінчується. Просто пані дивиться у вікно на Дніпро, станція метро «Гідропарк».